Обід за карткою. В їдальнях кіровоградських шкіл новації. Учні розраховуватимуться за їжу пластиковими картками. Нововведення запрацює з наступного тижня. В якому банку відкрити картку для дитини, батьки обиратимуть самі. Термінали стоятимуть у їдальнях. Протягом наступного тижня представники банків вчитимуть дітей користуватися картками. Рахунок батьки поповнюватимуть самі. Кожну покупку своєї дитини зможуть контролювати. Тепер на телефон приходитиме смс, в яких повідомлятиметься, де дитина розрахувалася, який залишок на рахунку. Два чеки. Значить, прийде смс-ка батькові, що дитина купила в їдальні, тому що карточки заводяться на батьків. Карточки юніор, тобто ця карточка дається дитині. І значить, потім один чек забирають в їдальні, а один дитина батькові віддає. Буде наш стояти співробітник, перші два тижні буде стояти наш співробітник банку, який буде допомагати всім батькам приймати участь в цьому. Дуже зручно, кожному з батьків ми в щоденник дитинки або класний керівник дає пам'ятку, як правильно оплатити харчування.